Доброго дня! Звати мене Василь, я на каналі Сам собі змайстрував. Хочу показати, як я токарного патрона по металу переробив на токарний патрон по дереву. Ось такі причепив губки 3 штуки. Тому що на ньому неможливо було точити якусь вазу. Центр завжди збивався, бо кулачки не тримали так, як положено. Значить, що я зробив? Ці кулачки обрізав повністю, щоб зверху торчать. Повністю обрізав. Це я вдома сам робив. Потім був у мене ось такий фланець діаметром 110 мм і товщиною 18. Зробив ось такий з паперу шаблон. Розграфив на 3 частини по 120 градусів. Позначив, де кернити маю. Ось так приложив. Покернив. Посверлив отвори. Посверлив отвори п'ятеркою сверло під різьбу М6. Потім зробив потаї на глибину 10 мм. Це все зробив. Потім приставив той фланець сюди на кулачки. Розмітив центра цього. І теж легенько покернив. Спочатку по одному отворі на кулачкові. Посверлив отвори, нарізав різьбу, прикрутив фланець. Так. Прикрутив фланець. Потім досверлив другі отвори на другі болти. Нарізав різьби. Прикрутив середній отворі. Тут заходить штифт. Ось такий. Щоб тримало. І все. Так я то діло зложив. Ось так. Той фланець так був прикручений. Тоді прикрутив, потім розрізав на 3 частини. Знов приложив цей шаблон до фланця, намітив, де розрізати на 3 частини, розрізав болгаркою, прикрутив назад. Прикрутив назад і повіз до токаря. Токар мені тут різцям гарно проточив, площину зробив. Тоді я прикрутив знову ті кулачки. Ну і він вже мені проточив ось такі кулачки під профіль, під конус той. Такий, щоб держало заготовку. І тепер воно тримає нормально. Перед тим, як сверлити отвори в кулачках, я вкинув в котел дров'яний і відгартував кулачки, тому що просверлити так, вони гартовані, неможливо. Кинув на цілу ніч, вони мені відгартувалися і тоді легко воно сверлиться. Точити я, звичайно, не буду. Ще не протерся, бо я тоді витягнув з кухні, з котла, верніше, кулачки. Вони туго зайшли, я так їх не
Але результати, я вам скажу, нормальні. Я вже пробував. Тримає дико. Трошки збилося з центру, бо я кулачки знімав, ставив, можливо, трошки ще збило. Але це не страшно. Ну що хочу сказати. Хто хоче робити, придбає собі такий патрон і хоче точити на ньому там всякі вази, я б не радив. Краще купити спеціальний токарний патрон по дереву, або знайти ось такий трьохкулачковий півушний і зробити ось такі кулачки. Тоді буде результат. Ну а на цьому все. Дякую за відеоогляд, за перегляд і до побачення.